У Дніпрі запустили перший пробний тролейбус на житловий масив «Сокіл». Під час тестового рейсу тролейбус супроводжувала вишка електролабораторії. Фахівці стежили за справністю контактних мереж. Ходові випробування пройшли успішно. На повну потужність лінія запрацює вже на День міста у вересні. Протяжність нового маршруту – 1,5 кілометра. Від вулиці Космонавта Комарова, що на житловому масиві «Сокіл-2», до Запорізького шосе. Далі тролейбус курсуватиме наявною мережею, аж до площі Соборної. На маршруті працюватимуть 8 нових машин із низькою підлогою та кондиціонерами. Запуск нового тролейбусу спростить життя, зокрема, студентам, яким буде легше дістатися закладів вищої освіти. З апреля місяця почали монтувати контактну сеть. Но маршрут знову ж состоїть не тільки з контактної сети, опор, дорожнього полотна, там заїзних карманів. Тобто також нам необхідно було модернізувати тягову підстанцію, яка знаходиться в районі кінотеатру «Січ». І там теж повністю поміняли обладнання